21,90, скумбрія з головою коштує і 36,40 без голови. Як ви вважаєте, що краще, купити з головою чи без голови, що вигідніше і яка смачніша, на вашу думку? Вважаєте ікру червону, чорну, щоки? Пишіть мені в особисті повідомлення. А давайте зараз подивимося тут, по чому ікра. Значить, у мене щука 150 грам, стоїть 250 гривень. Це аквакультура у мене. Значить, такі ціни у сільпо чорному. 100 грам 400 гривень. А, значить, тут, ага, ось 90 грам 529 гривень. Ікра, лосось, зерниста, камчадал. Торгова марка Камчадал. Я продаю ікру аквакультури. Це риба вирощена в рибних господарствах, в дотриманні всіх санітарних норм. Тому, якщо ви бажаєте, пишіть мені особисті повідомлення. Бурьонка, дивіться, красива.